Наркотичне дозвілля. Столичні правоохоронці активно взялися за контроль нічних клубів. Розпочали з одного із розважальних закладів у Подільському районі Києва. Впродовж кількох годин бійці з незаконним обігом наркотиків затримали майже з десяток відвідувачів із забороненими та дуже небезпечними речовинами. Були задержані 7 посетителей, у яких було ізято амфетамін, марихуана, екстазі, ЛСД і гашиш. Ще майже 40 відвідувачів арт-клубу були з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Усіх відправили на добровільне медичне обстеження. Один із співзасновників закладу розповів, що нічний клуб працює вже майже рік. Розрахований на 500 місць, а вартість квитка коливається від 1 до 300 гривень. Власники клубу кажуть, ніколи не помічали, що в закладі торгують наркотиками. Ба більше, стверджують, не знали і про цілу низку грубих порушень законодавства. В арт-клубі не було жодного документа на право здійснювати підприємницьку діяльність, відсутні касові апарати та журнал розрахункових операцій. Персонал закладу не мав офіційного працевлаштування, а виторг не обліковувався та зберігався в особистих речах працівників.